Дніпрянин Олексій вирушив у двоколісну прогулянку містом. Фотографує мініатюрні скульптури у різних частинах Дніпра. Прийшов подивитись вживо. Це друга. Далі поїду смотрети там, де Кучеревського. Потім по набережній повернусь до останньої, що біля шару. Такий маршрут на сьогодні, кілометрів 30, не більше. Олексій розповідає, міні-скульптури роблять місто цікавішим і більш привабливим. Мої друзі, роверисти, особливо з маленьких куточків України, Слов'янськ, Краматорськ, от вони часто приїжджають до нас, от я супроводжую їх. Їм взагалі подобається наше місто. А отакі маленькі штучки-дрючки – це гарно. Нова мініатюрна скульптура з'явилася біля Дніпровського планетарію. Її присвятили космічній індустрії міста. В Дніпрі виготовляють на сьогоднішній день виготовляють різноманітні двигуни, бустери для ракет. Тому Дніпро – то дійсно космічна столиця. І саме цьому присвячена наша восьма міні-скульптурка проєкту. Скульптор зі Львова Роман Домашич розповідає, робота тривала декілька тижнів. За цей час встиг зацікавитися Дніпром. Ліпиться модель в натуральну величину, упорядковуються всі поправки, після чого ліпка переводиться в гіпсову модель. Затим з гіпсової моделі знімають земляну форму, куди заливається бронза. Так ми отримуємо бронзовий відлив і виконується технічна робота, така як зварювання, обробка, патинування та підготовка моделі до монтажу. В Дніпрі я ніколи не був, але під час виконання роботи виник інтерес до цього міста, тож планую відвідати. Крім ракети, у місті можна побачити ще 7 скульптур. Згодом їх ставатиме все більше. Автор проєкту розповідає, «Відчуй Дніпро» має таку назву, бо до скульптур, тобто до різних історій, можна буквально доторкнутися, відчути та дізнатися більше. Наприклад, якщо хтось хоче щось відкрити нове в своєму житті, то обов'язково треба піти до мосту Олександра Поля, або якщо хтось шукає натхнення, то треба піти до диригента Гурген Карапетяна, потерти руки диригента, обов'язково знайдете якесь натхнення в житті. Дніпрянин пан Віктор саме прогулюється містом в пошуках міні-скульптур. Вже побачив 7, ракета Дніпра остання в маршруті. Закликає містян берегти арт-об'єкти. Тільки єдине, щоб варвари не поламали, це буде обідно. Владислав Яценко, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.